Втретє відклали засідання щодо розгляду апеляційної скарги адвокатів вдови Анатолія Жука. На початку засідання адвокат Ганни Жук Анатолій Романюк подав клопотання про проведення засідання у закритому режимі. Це клопотання підтримали інші адвокати Олександра Ковальова. Від потерпілої матері Анатолія Жука надійшло клопотання про відкладення засідання у зв'язку з лікуванням жінки у стаціонарі. Є заява Жукової Олександрівни, де вона просить розгляд справи, вона є апелянтом по даній справі, і вона просить дане судове засідання відкласти, в зв'язку з тим, що вона не може з'явитися, вона перебуває на стаціонарному лікуванні, довідка відповідно надана до матеріалів справи. Не підтримую таке клопотання, тому що людина, ну це бачите, я не можу казати, де вона перебуває, тому що преса знаходиться. Вона... Довідка є, вона тяжко хвора, да. Тому вона бажає, вона писала апеляцію, вона бажає присутній бути, і я думаю, суду не безразлична її думка теж по цьому поводу. Підтримали цю заяву і захисники Ганни Жук. В апеляційній скаргі апелянт висловила свою думку з приводу судового рішення слідчого судді і висловила свою позицію щодо його обґрунтованості. Вказана апеляційна скарга може бути оголошена в судовому засіданні. Є представник потерпілого, який може надати обґрунтовані юридичні правові пояснення з приводу особи, інтереси якої він представляє. Тому я вважаю за можливе продовжити судовий розгляд. Сьогодні суду ухвалила заборону клопотання потерпілої. У нас є апелянт даного кримінального провадження та відкладу обвинувачення з керуванням Ніна Стасіда. Наступне засідання призначили на 13 годину 21 червня. Нагадаю, 2 серпня 2018 року екс-депутата Анатолія Жука знайшли вбитим на власному подвір'ї. Смерть настала від 2 вогнепальних поранень. 7 вересня прокуратура Сумської області повідомила, що підозрює Ганну Жук у вбивці свого чоловіка. 8 серпня до Нацполіції Сумської області надійшло 3 заяви, що донька, дружина та водій вбитого екс-депутата зникли. За інформацією прокуратури, вони знаходяться на території Російської Федерації. Зарічний районний суд міста Суми задовольнив клопотання прокуратури про обрання Ганні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою заочно. Її захисники оскаржуються в Сумському апеляційному суді.